Руками трогали і навіть не вірили, що це вишив. В неї дуже високий художній талант, який прославив нашу Хмельниччину на всю Україну. Вітаю з відкриттям ювілейної 100-ї персональної виставки Ніни Гончарук, її подруга, директорка музею православ'я Поділля Марія Добровольська. Розповідає, не раз спостерігала реакцію відвідувачів на роботи майстрині народної творчості. Вона за свої картини збирає гроші і віддає на Збройні сили України. Інша подруга мисткині, членкині Народної художньої студії «Рукотвори», також вишивальниця Світлана Ларійчук каже, при вишиванні авторка використовує особливо власну техніку. Воно там кілька шарів робить, а потім верхній шар. Технік дуже в неї багато, і вона завжди їх приміняє в різних картинах, і тематика дуже широка. І цікаво, вона все те ці образи малює в уяві. Україну намалювала, і там деякі візитівки, які є місця, а область намалювала. Ніна Гончарук розповідає, має звання «Золота голка України», але не є професійною вишивальницею, і цьому мистецтву не навчалась. То є провидіння Бога. От він моєю рукою, от я зараз хочу почати іншу колекцію і з іншим мотивом. Я кожен раз працюю, тобто я думаю, і мені не цікаво вже те повторяти, що я вмію. Мені хочеться щось нове отак засвоювати. Ну, а люди дивляться і можуть поміркувати і оцінити моє надбання. Серед робіт майстрині є вишиті сцени Майдану. Бачите, я все образно перетворила, саме то, що я бачила, я могла схематично цю небесну сотню відтворити на картині. І в мене стала проблема, що вишити на передньому плані. І я так от просинаюся вранці, і тут мені знаходить, що це от я вийшла, бачите, Євросоюз. У виставці, розповідає Ніна Гончарук, представили 86 своїх картин, і це частина колекції. Частина колекції зараз знаходиться в Естонії. В даний час я там вже провела 4 персональні виставки. Корзину з яблуками вони взяли як еталон, тому що такою технікою ніхто не володіє. Виставка вишитих картин Ніни Гончарук експонуватиметься у Хмельницькому торговельно-економічному інституті протягом 2 місяців. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.